Уявіть сценарій. Усе Міністерство оборони в полоні, а керівництво військовим сектором паралізоване. Така ситуація цілком могла статися минулого року на початку повномасштабного вторгнення Росії. За лаштунками захисту країни поділився міністр оборони Олексій Резніков. Деталі просто зараз. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Одразу після початку повномасштабного вторгнення Олексій Резніков разом зі всіма колегами по Міністерству оборони ледь не опинився у полоні росіян. Про це урядовець розповів в «Українській правді». З його слів, є конкретний протокол, за яким він повинен діяти у випадку війни і загрози столиці. Цей протокол передбачав наступне. Міністр оборони разом із командою повинен залишити Київ і відбути до запасного командного пункту, коротко ЗКП. Такі бункери повинні зберегти життя людям, а також забезпечити надійність і неперервність роботи міністерства. Однак, за словами Резнікова, йому довелося порушити цей протокол. І ось чому, процитуємо. ЗКП, який був закріплений за моїм персоналом, знаходився, будете сміятися, у Гостомелі, в захищеному місці, яке першим же потрапило у засідку. Теоретично, якби ми туди перемістилися хоча б за день-два, то в мене половина міністерства була б там, майже в полоні. Кінець цитати. Натомість міністр прийняв інше рішення. Разом із колегами він розмістився у різних будівлях Києва, що належать Міністерству оборони. Таких, на щастя, чимало. А працівників фінансового відділу Міноборони, за словами Резнікова, взагалі відправив за межі Києва, щоб ті могли працювати у більш безпечному місці. Нагадаємо, що Гостомель – це місто у Київській області. Битва за нього почалася з першого дня повномасштабного вторгнення і тривала понад місяць. Взяття Гостомеля для росіян було одним із бажаних кроків, щоб у підсумку оточити і захопити Київ. Лише в Гостомелі росіяни втратили сотні одиниць техніки і тисячі бійців. Олексій Резніков також розповів, що 24 лютого минулого року його розбудив особисто Валерій Залужний. Повідомив коротко, процитуємо. Олексію Юрійовичу «вони напали», кінець цитати. Міністр оборони відповів, що за 20 хвилин буде на робочому місці. За його словами, після прибуття до Міністерства оборони одна річ його вразила – це повна бойова готовність українських захисників. Мовляв, до 24 лютого вони щодня були просто одягнені у форму, а в день повномасштабного вторгнення були при повному екіпіруванні, включно із бронежилетами, шоломами і зарядженими автоматами. А от що не здивувало Резнікова, то це робоча атмосфера у кабінеті Залужного. Зі слів міністра, головнокомандувач був сфокусований і зібраний. Оперативно слухав доповіді і роздавав накази, каже він. Процитуємо. Для нього нічого не змінилося. Він готувався все життя до цього наступу. І от цей момент настав. Залужний просто робив свою справу. І це дає завжди таку впевненість. Бо ти бачиш його і Мосюк, це заступник Залужного, такий же. І Шаптала, начальник генштабу, такий же. Абсолютно спокійні. Ну, правда, багато матюків, звісно, було включено у команди. Коли йшла команда «Стріляй», то вона звучала трохи іншими словами, каже Резніков. Друзі, дякуємо вам за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайк, підпишіться на наш YouTube-канал і не забудьте прокоментувати це відео. Ще побачимось.